Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Найсильніший Шахтар в історії програв найслабшому Динамо Київ. Нападник з України здивував усю Європу. Президент УАФ Шевченко вирішив інвестувати у розвиток паделу в Україні. Динамо Київ готує черговий трансфер з Африки. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Відбувся центральний матч 1/8 фіналу Кубка України з футболу. Київське «Динамо» вдома на стадіоні імені Валерія Лобановського приймало «Шахтар». І вже на початку зустрічі було помітно, що гірники краще підготувалися до гри. І якби не чудо сейви від Нещерета, то на перерву команди пішли б з розгромним рахунком на користь донецької команди. Але «Шахтар» свої моменти не реалізував. Зате на початку другого тайму зумів забити кумедний гол, коли Педріньо пробив здалеку і м'яч влучив в голову Мерелічу. А далі Шахтаря на полі вже не було. Грала одна команда, і це «Динамо Київ». Кияни просто затисли бідний Шахтар у власний майданчик та потихеньку розкатували оборону гірників. І як наслідок ветеран Ярмоленко знову довів свою майстерність, вразивши ворота Різника після слалому від Кабаєва. А через декілька хвилин, коли Ярмолу замінив Гереро, панамець подарував киянам таку важливу перемогу, добивши м'яч після подачі з кутового. Шахтар навіть не мав шансів відгратися і не створив жодного моменту після голу «Динамо». У підсумку 2-1. Далі в кубку йде команда Шовковського. Ось ще після матчу заявив тренер «Динамо». Цитуємо Шовковського. «Це була дуже важлива для всіх нас перемога. Що стосується перебігу матчу, то в першому таймі з нашого боку було занадто багато поваги до гравців команди суперника. Як наслідок ми діяли зовсім не так агресивно, як про це домовлялося з командою. У другому ж таймі ми стали грати не те, що ризикованіше, але перебудували наші взаємодії на полі під час організації оборони. Перед матчем насамперед ми акцентували увагу гравців на тому, що успіх приходить до сміливих, а для цього треба бути рішучими, прагнути бути першими на м'ячі, бути впевненими у своїх діях і грати без зайвих емоцій. За другий тайм, безумовно, подяка гравцям. Ну а перший тайм будемо дивитися, аналізувати і будемо готуватися до наступних матчів», заявив тренер «Динамо Київ». А от його візові Арда Туран на прес-конференції був не таким задоволеним. Цитуємо турка. «Хочу привітати «Динамо». Якщо вони вибили нас, значить вони здійснили ті чи інші речі на футбольному полі краще, ніж ми. Щодо перебігу подій у матчі, то у першому таймі ми виконали всі мої установки на матч. Я був задоволений перебігом подій. Проте все ж таки такі матчі вирішуються в кожній найменшій деталі. Тому будь-які дрібниці повинні бути на найвищому рівні. Я програв багато матчів у своїй кар'єрі, однак ніколи не можна програвати, відступаючи назад. Я дуже засмучений перебігом подій в останній третині сьогоднішнього матчу. Ми повинні будемо все проаналізувати і зробити висновки. І взагалі в «Динамо» кращий головний тренер, і він зумів краще попливати на перебіг подій у матчі», – сказав Туран. Туран лукавить. Його остання фраза про те, що в «Динамо» кращий тренер, ніж в «Шахтарі» – це іронія. Він думає, що таким чином зачепить або своїх гравців, або тренера суперника. Але по факту так і є. Шовковський, якого ми всі з вами критикували останні місяці, повністю переграв Турана в другому таймі. Причому навіть не за рахунок тактики, а за рахунок емоцій, бажання та психологічно попливавши на гравців в перерві. І складається таке враження, що тренер-психолог Сашо кращий, ніж тренер-тактик. Адже у що «Динамо» збиралося грати в першому таймі, не зрозуміло. І навіть ця перемога не повинна замилювати очі. У «Динамо» все рівно залишається багато проблем, які потребують якогось вирішення. Але українське класичне показало, що в Шахтаря них не менше. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Усі ці молоді бразильці гірників не готові до великих матчів, а після продажу Кевіна та Судакова, а також травми Алісона, в клубі фактично не залишилося лідера, який може взяти на себе гру та відповідальність. Так, дуже старається Марлон Гомес та Педріньо, але їх зусиль замало. В «Динамо» ж такий лідер знайшовся, і це був Ярмоленко, який вкотре довів, що вік не грає у футбол, а найголовніше – це футбольна майстерність, яка, безумовно, в Андрія присутня. І окремо хотілося поговорити про суддівство в цьому матчі. Воно було майже без ексцесів. Арбітр дійсно давав боротися обом командам. Єдине спірне і навіть трохи скандальне рішення, яке викликало агресію з боку лавки Шахтаря та гравців на полі, це жовта картка для Дениса Попова в першому таймі, коли той грубо пішов на суперника в центрі поля. Шахтар вимагав червону, але арбітр обмежився жовтою і вирішив не псувати українське класіко. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо» справедливо перемогло Шахтар у цьому матчі, то поставте лайк цьому відео.
А поки в Україні відбувалося класичне, наші європейські легіонери феєрили у своїх матчах. Так український форвард Артем Довбик нарешті вперше за місяць зумів забити у складі Роми. У матчі 9-го туру серії А проти Парми Довбик вийшов на заміну та зумів забити другий гол команди на 81-й хвилині. Для 28-річного українця це перший гол з 28 вересня, коли він забивав в Іронії. У підсумку Рома перемогла суперника з рахунком 2-1. Відразу 2 м'ячі в ворота опонента забив ще один форвард збірної України Роман Ярмчук. 29 жовтня Олімпіакос розгромив команду «Волос» у матчі Кубка Греції з рахунком 5-0. Роман вийшов на поле у стартовому складі та був замінений на 59-й хвилині. Яремчук відзначився у ворота суперників на 43-й та 44-й хвилинах. Особливо гарним вийшов другий м'яч. Для українця ці голи стали першими цього сезону. А в Кубку Німеччини дебютував ще один український нападник. Форвард Уніону Дмитро Богданов вийшов на поле у матчі 1/16 фіналу Кубка Німеччини проти Армінії. 18-річний українець замінив Андре Ілліча на 67-й хвилині гри. Для нього це дебют за першою командою берлінського клубу. І саме завдяки українцю Уніон зумів вийти в наступний раунд Кубку, адже на 106-й хвилині він віддав асист на Даніло Духі. Схоже, у нас росте ще один топовий нападник для збірної, який вже скоро буде перебор, адже не забуваємо про Попова і Степанова. А от інший український легіонер Ілля Забарний навпаки провів черговий не надто вдалий матч за клуб. У середу 29 жовтня пройшов матч 10-го туру французької Ліги 1, в якому зіграли Лор'ян і ПСЖ. Господарі несподівано відібрали очки в парижан, зігравши в нічию 1-1. Ілля Забарний вийшов у стартовому складі парижан на позиції правого захисника та відіграв весь матч за ПСЖ, отримавши жовту картку на 68-й хвилині зустрічі. Реал Мадрид отримав неприємну звістку щодо Андрія Луніна. Дисциплінарний комітет Федерації футболу Іспанії відхилив апеляцію на вилучення українського голкіпера Андрія Луніна у матчі з Барселоною, повідомляє видання Mundo Deportivo. Таким чином, Андрій дискваліфікований на один матч. Він пропустить наступну гру у чемпіонаті Іспанії проти Валенції, яка відбудеться 1 листопада. Відзначимо, що у рапорті головного арбітра Сезара Сотоградо написано, що Лунін вийшов з технічної зони та почав агресивно протистояти лаві запасних суперника. А тим часом, поки українські клуби ганьбляться в Європі, президент Української асоціації футболу вирішив інвестувати у розвиток іншого виду спорту. Президент УАФ Андрій Шевченко і президент Полісся Геннадій Буткевич вирішили інвестувати гроші у розвиток паделу в Україні, повідомила «Економічна правда». У січні 25-го року в Україні були зареєстровані фірми А7 Падел та Падел Арсенал. В обох компаніях очільник УАФ є кінцевим бенефіціаром, а його сестра Олена Шевченко – керівником. Відзначимо, що падел – це ракетковий вид спорту. У нього грають на закритому майданчику приблизно на 25% меншому від розміру тенісного корту. Падел – це, звичайно, добре, але хотілося, щоб президент УАФ подбав ще й про розвиток українського футболу. Все ж таки, це пряма його посада та прямі обов'язки. Динамо може підписати захисника з Африки. Київська Динамо може підписати центрального захисника Д'єка Лонджі, який виступає в чемпіонаті Демократичної Республіки Конго. Про це повідомив журналіст Дівін Каммішир. За інформацією джерела, чемпіони України стежили за перспективним 19-річним футболістом ще весною, коли він виступав на Кубку Африканських націй U20. Проте трансфер не вдалося здійснити через адміністративні проблеми. Повідомляється, що Д'є прибуде до Києва вже найближчим часом, щоб підписати контракт з білосиніми. Контракт Калонджі належить футбольному клубу Селесте, який посів 7-е місце в минулому сезоні у своєму чемпіонаті. Також відзначимо, що в активі захисника 4 гри за Демократичну Республіку Конго. Гравець допоміг своїй збірні пробитися до чвертьфіналу Кубка Африканських націй. Нарешті селекція Динамо почала звертати увагу на африканський ринок. Це той континент, де дійсно можна знайти непоганих футболістів за відносно невеликі гроші. І досвід того самого Кривбасу та ЛНЗ це гарно показує. Та й в Динамо свого часу завжди були непогані африканські легіонери. Бангура, Іде, Юсуф, Діакате та інші. Чому б не робити ставку на цей ринок, якщо купити гравців з Європи зараз неможливо? Той самий Тіаре, якого кияни придбали влітку, виявився досить схиловим захисником. Та його Гондама вибав яскравості конкуренції на флангах атаки. Сподіваємося, що і цей Калонджі зуміє нав'язати конкуренцію в захисті Динамо, а можливо навіть і витіснити Попова і Віловара з її старту клубу.
Друзі, а у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.